Евакуювалися разом з мамою, її 93 роки, і чоловіку 63 роки. Ну, вони інваліди. А це вся ваша родина? Так, це вся родина моя. Вчора я подзвонила сільській голові і сказала ситуацію таку, що ми будемо виїжджати. І вона сказала, що чекайте, ми завтра до вас під'їдемо. Залишилося в мене четверо кіз, поки сусіди ще будуть доглядати. Ну, вже немає фізичних і моральних сил. Просто вже оце кожну ніч не спиш, ждеш, що ось прилетить, ось прилетить. Ось прилетів КАБ, ось ще раз, зараз ще прилетить. І де він упаде, непонятно. Це залишаються в основному пенсіонери. То що, який смисл пенсіонерам виїжджати, якщо в їх максимум 3-3,5 пенсія? Додому з'їздимо і будемо, вважай, виїжджати оттуда. Приїдемо, тих курей поріжемо і все. Поїдемо трошки далі, зараз не. О, котики, собачка, вибачайте, ми їх нікуди не здамо, тут ніхто їх не приймає. Випустили. Ну, я ще там, вдома. Ну, приїхали, кажуть, допомогу якусь дають. Оце ж вирішили знати, що за допомога. Молодь з дітьми такі уїжджають, а такі, як ми вже в тому сетці. Як вже дуже припече, тоді вже будемо їхати, якщо що. Хоча ще страшно, дуже страшно. Літить над нами, є страшне, що робить. А тепер сказали, оформляйте ВПО. А ми не хочемо оформляти. Временно, це вони зараз автобус подогнуть. А тоді, щоб мене, що я вже не член цієї громади, що мене з моєї хати виселять. Для чого мені це? Ну що я брошу хату, а куди я поїду? В общежитие чи в барак? Куди я поїду? Здійснюємо загальну евакуацію людей. Тобто, якщо людина з громади на сьогоднішній день евакуйовується, вона повинна проживати за місцем, за адресою, яку вона вказує. Там є згідно постанови деякий термін, там виїхати, забрати речі, погодувати собаку. І вони мають тут проживати, бо всі місця проживання вже перевіряють правоохоронні органи. А там вже немає нічого. Ні зв'язі, ні води, ні світу, немає нічого. А як повертатися? Що? Порядок вже, можна. Як не будуть, спокійно буде, вернемося.